Мої вітання. Сьогодні у нас за планом тема лекції «Психологія особистості». План, за яким ми будемо сьогодні працювати. Перше питання – поняття про особистість, психологічний портрет або профіль та структура особистості. Друге питання – спрямованість особистості, цінності та ціннісні орієнтації. Третє питання – самосвідомість і самооцінка. І четверте – індивідуально-психологічні властивості, здібності, темперамент, характер. Отже, почнемо. А почнемо ми з визначення психологічного портрету. Психологічний портрет – це сукупність діяльнісно значущих характерологічних, типологічних властивостей і ознак особистості. Я підкреслюю – діяльнісно значущих. Тобто таких, які використовують під час відбору до професійної діяльності, під час комплектування різноманітних робочих груп тощо. Психологічний портрет буває наступних видів: поглиблений або повний – це детальний опис у всіх проявах особистості, її поведінка в різноманітних ситуаціях. Загальний – тут задачею є визначити ступінь придатності, оцінити спрямованість, підготовленість, характер, здібності, темперамент, комунікативні властивості. Сюди ж так само включений і моментальний портрет, про що трошки пізніше. Наступний вид – це окремий психологічний портрет, або частковий його ще називають. Це портрет або характеристика, яка будується відповідно до конкретної задачі, яку буде виконувати професіонал. Скажімо, якщо він буде приймати участь в екстремальних ситуаціях, то окремі риси, які вивчаються, в першу чергу це його емоційна стійкість, стресостійкість, резилієнтність, адаптивність. Якщо ж людина буде приймати участь в ситуаціях, в якій є багато соціальних контактів, спілкування, то відповідно рисами, які будуть піддаватися аналізу, будуть його комунікативні властивості, комунікативні здібності тощо. І є ще один вид психологічного портрету – це експрес-портрет, або він ще називається моментальний. Сюди входять національна належність, вік, стать, фізичні дані, емоційні стани, мимовільні рухи під час спілкування, ознаки субкультури, звички, слова властиві будь-якій професії або членам якоїсь групи, ознаки сигналів, жаргон, спеціальні жести, татуювання, спеціальні ознаки алкоголізму, куріння, наркоманії. Ну і інформаційні ознаки, зачіска, одяг, речі, які носять з собою, атрибути тощо. Що таке профайлінг? Психологія профайлінгу – це практична діяльність профайлера, яка спрямована на попередження, виявлення та усунення джерел та ризиків, небезпек, які виходять від іншої людини або групи осіб. Це здійснюється шляхом побудови профілю або ж портрету небезпечної особи. Профайлінг використовується для виявлення осіб, що виношують протиправні наміри і є потенційно небезпечними. Від англійської «профайл» – це профіль, це комплекс методів оцінки і прогнозування поведінки людини на основі аналізу найбільш інформативних ознак, характеристик зовнішності і поведінки з метою виявлення потенційно небезпечних осіб, які можуть, ймовірно, вчинити злочин.
на слайді ви бачите повний психологічний портрет або повний профіль. До цього профілю можуть входити маршрутний профіль, маршрути, яким людина надає перевагу або є її вподобанням. Типологічний профіль – це і типи акцентуації, і типи, які виявлені в нейролінгвістичному програмуванні, такі як візуал, аудіал, кінестетик, діджитал. Це харчовий профіль, тобто те, чому людина надає переваги, або які в неї харчові вподобання. Міжособистісний профіль, так само тут мова йде про міжособистісні вподобання. Профіль вербальної поведінки, профіль невербальної поведінки, емоційний профіль людини, біоритмологічний профіль, профіль у соцмережах, безпековий профіль, профіль нещирості та довіри і мотиваційний профіль, тобто система мотивації, те, що людину спонукає до певних вчинків і дій, те, що для неї є головним, важливим, цінним в житті. Тут ви бачите загальний портрет. В даному випадку предметом вивчення є цілісна структура особистості або окремі індивідуально-психологічні властивості. Спрямованість, темперамент, характер, комунікативний тип особистості, здібності, пізнавальні та емоційно-вольові властивості, а також життєвий та професійний досвід. На даному слайді ви бачите те, що структура особистості, яка складається із наступних складових: темперамент, характер, здібності, життєвий та професійний досвід, індивідуальні особливості психічних процесів і системоутворюючою ознакою або рисою структури особистості є спрямованість, як стійка система мотивації, стійка система спонукань до певної активності, діяльності і спілкування. Ця структура особистості, вона важлива не тільки для оцінки того, хто досліджує. Якщо уявімо, ми будемо дослідниками, ми будемо вивчати особистість з професійною метою для відбору, наприклад, або постановки задач в певних екстремальних ситуаціях, то саме з цього і потрібно починати. Починаємо вивчати себе. Далі це особистість того, за допомогою кого ми будемо вивчати особистість, яка нас цікавить. І особистість того, кого вивчають. То, по суті, особистісні властивості учасників діяльності – це стійкі властивості, що проявляються тривало в багатьох ситуаціях. Отже, особистість дослідника, особистість того, хто допомагає досліднику здійснювати дослідження, і особистість того, кого безпосередньо досліджують або вивчають. Як я вже сказав, спрямованість є системоутворюючою ознакою особистості і являє собою сукупність або систему ведучих стійких мотивів, що орієнтують поведінку і є відносно незалежними від конкретних ситуацій. До різноманітних форм прояву спрямованості відносяться світогляд, як система поглядів на оточуючий світ і своє місце в ньому, переконання, як система стійких принципів особистості, які регулюють поведінку і власну діяльність, ідеали – це образи, якими керується людина і які визначають напрямки її вдосконалення, інтереси – вони, як правило, пов'язані з проявами потреби пізнавально-пошуковій діяльності і супроводжуються позитивними емоціями. Інтереси бувають матеріальні, суспільні, професійні, пізнавальні, спортивні, музикальні тощо. Установки
Це підсвідомий стан готовності певним чином щось або когось сприймати, оцінювати і діяти по відношенню до оточуючих людей та матеріальних об'єктів. Схильності – це нахили до якого-небудь виду діяльності. Вищим рівнем схильності є захоплення. Потяги – це підсвідомий мотив спонукання до чого-небудь або кого-небудь. І бажання – свідомий, усвідомлений мотив до чого-небудь або кого-небудь. Якщо потяг – це те, що ми хочемо, але не розуміємо і не усвідомлюємо, що конкретно, то бажання – ми знаємо, що конкретно ми хочемо. Види спрямованості. Існують 3 види спрямованості. Спрямованість на справу, спрямованість на спілкування або стосунки і спрямованість на себе. Спрямованість на справу. Зацікавленість в рішенні ділових проблем. Людина проявляє найкраще. Вона зорієнтована на ділову співпрацю, здатна відстоювати в інтересах справи свою позицію. Головний мотив такої людини – зробити роботу. Спрямованість на спілкування або стосунки. Людина намагається підтримувати добрі стосунки за будь-яких умов, навіть іноді на шкоду справі, і залежить від групи, від стосунків, від потреби в спілкуванні та емоційних взаємовідносин з іншими. Головний мотив – це встановити взаєморозуміння. І спрямованість на себе. У такої людини переважають мотиви власного благополуччя, стремління до особистісної першості і престижу. Людина зайнята сама собою, своїми думками, емоціями, почуттями і справами. Головний мотив такої людини – отримати самозадоволення. Захоплення. Захоплення – це психічний стан значного поглиблення роботою, грою, творчістю. Захоплення є вищим рівнем схильності до певної діяльності. Захоплення певним чином сприяє тому, що людина віддає їй значну частину свого часу, значні фізичні і нервово-психічні зусилля. Захоплення бувають лідерські, тобто людина шукає ситуації і знаходить, як правило, де можна проявити свої лідерські здібності. Це можуть бути будь-які ситуації. Інтелектуально-естетичні захоплення. Людина приділяє увагу, скажімо, читанню певної літератури, прогляданню певних відео, фільмів, заняттю музикою, вивченням іноземних мов тощо. Тілесно-мануальні захоплення. Така людина, у якої переважають ці тілесно-мануальні захоплення, вона щось намагається робити руками, щось конструювати, щось ремонтувати, займатися спортом, ходити в тренажерний зал, щось робити в своєму гаражі, або навчається якимсь фізичним навичкам. Накопичувальні захоплення. Це захоплення, які забезпечують якісь колекції. Людина збирає марки, наприклад. Певний рівень цього вже має свою ціну, і тому вони називаються накопичувальними. Егоцентричні захоплення. Людина шукає ситуації, де буде опинятися завжди в центрі уваги. Це може бути художня самодіяльність, наприклад. Або, в принципі, так само можуть бути і вивчення іноземних мов, якщо це дозволяє людині
опинитися в центрі уваги. Азартні захоплення. До цих захоплень можна віднести геймінг, ставки спортивні тощо. Ну і інформаційно-комунікативні захоплення. Людина збирає якусь не дуже глибоку, поверхневу інформацію, дивиться телевізор, переглядає новини і таким чином реалізує своє бажання бути підкований і витрачає багато часу саме на ці захоплення. Цінності та ціннісні орієнтації. Цінність – це кінцева мета поведінки, стійке переконання людини щодо способів поведінки, яким треба надавати перевагу. Наприклад, для когось головне – це щастя, для когось це здоров'я, для когось це сім'я, робота, стосунки тощо. Ціннісні орієнтації. Це індивідуальний еквівалент цінностей, система стійких ставлень людини до оточуючого світу і самої себе. Це індивідуальна ієрархія цінностей, індивідуальна спрямованість на певні цілі, які мають смисло-життєве значення. Ціннісні орієнтації – це змістовна сторона спрямованості, основа життєвої психології людини. Види цінностей. Цінності поділяють на термінальні, тобто життєві цілі, та інструментальні, а саме засоби. При аналізі термінальних цінностей важливо задати собі питання, що найважливіше, тобто певна ієрархія, а при аналізі інструментальних цінностей, яка поведінка найбільш прийнятна. До термінальних цінностей відноситься активне діяльне життя, життєва мудрість, здоров'я, цікава робота, краса природи і мистецтва, любов, матеріальна забезпеченість, наявність вірних друзів, суспільне покликання, пізнання, родина, продуктивне життя, розвиток, розваги, щасливе сімейне життя, щастя інших, творчість, впевненість в собі. Для того, щоб усвідомити, що для вас є важливим, ви можете зупинити відео і поставити певні значки, зробити певну ієрархію, наприклад, виділити найважливіше і поставити одиничку, потім важливе за значимістю і поставити двійку і так до кінця. І будете знати свою ієрархію. Інструментальні цінності, як я вже говорив, це відповідь на питання, яка поведінка найбільш прийнятна. Ви так само можете зробити, побудувати власну ієрархію і відмітити, що для вас важливо в вашій поведінці. Акуратність, вихованість, високі запити, життєрадісність, старанність, незалежність, непримиренність до недоліків, освіченість, відповідальність, раціоналізм, самоконтроль, сміливість у відстоюванні думок, тверда воля, терпимість, широта поглядів, чесність, ефективність у справах, чуйність. Самосвідомість і самооцінка. Самосвідомість – це здатність людини усвідомлювати саму себе, свої вчинки, риси характеру, тіло, емоції тощо.
Структура самосвідомості складається з наступних складових. Пізнавальна складова, до неї відноситься самокритичність, самоаналіз, самооцінка, самопереконання, самоіронія тощо. Емоційна складова включає самозадоволення або ж самонезадоволення, самоповага або ж протилежна риса, самолюбство, самосхвалення, самовідношення. І вольова складова – це самодисципліна, самонаказ, самоконтроль, саморегуляція, самовимогливість тощо. Самооцінка. Самооцінка – це усвідомлення і оцінка самого себе. Вона буває трьох видів – завищена, занижена і адекватна. Ми зараз розглянемо ознаки завищеної, заниженої та адекватної самооцінки. Завищена самооцінка. Людина має такі риси, як велика амбіційність, самовпевненість. Своєю поведінкою людина демонструє успіх, повсюди валькується про свої досягнення, акцентуючи увагу на своїх перемогах, занижує досягнення інших, обезцінює інших. Відношення до колег зверхнє, претендує на високу оплату праці, не бачить помилок, концентрується на перемогах, висловлює власну думку за будь-яких приводів, складнощів може не помічати, не втрачає самовладання, навіть якщо відмовляють, безболісно переносить критику. І проявляються такі зовнішні ознаки, як пряма хода, розслаблене обличчя, посмішка, підборіддя підняте, руки в замок за головою, американська четвірка тощо. Занижена самооцінка. Ця людина не демонструє власні заслуги, занижує свої досягнення, в роботі орієнтується на процес, а не результат, не хоче брати на себе багато відповідальності, намагається уникати рішення проблем, концентрується на труднощах, придумує несуттєві перепони, будь-яку критику, будь-яку відмову приймає на свій рахунок, звинувачує себе за невдачі, орієнтується на думку оточення, боїться публічних виступів, порівнює себе не на свою користь з більш успішними людьми і відсутня схильність до ризику. Адекватна самооцінка від латині «adequatus» – вирівняний. Така людина проявляє впевнену поведінку, збалансованість, точність уявлення про себе, знання своїх переваг, правильну оцінку недоліків, правильне розуміння власних вчинків, адекватну оцінку власної поведінки, яка гідна поваги або навпаки, послідовність, здатність до чесних відношень, більш здоровіші, не схильні до розвитку психічних захворювань, реалістичні, стійкі в складних умовах. Чинники, що впливають на самооцінку. Є дуже багато чинників, які впливають на нашу самооцінку. До них відносяться власні думки, реакції інших людей, думки і оцінки нас значимими особами, досвід спілкування в школі, в дворі, з однолітками, старшими. Наші хвороби, травми так само впливають на самооцінку. Фізичні властивості, здоров'я в цілому, культура, релігія, роль і статус в суспільстві, матеріальне становище, гендер, відношення до нас з боку осіб протилежної статі, самопізнання і саморозвиток тощо.
Слід сказати, що ми не тільки оцінюємо себе, а й ще якось до себе відносимося. Самовідношення, як ви пам'ятаєте, це емоційна складова самосвідомості. Самовідношення має наступні складові: внутрішня щирість, впевненість, самокерівництво, дзеркальне я, самоцінність, самоприйняття, самоприв'язаність, внутрішня конфліктність, самозвинувачення. Слід сказати, що важливо не тільки зрозуміти, що таке самосвідомість, а й практично щось зробити, щоб себе більш усвідомлювати. Інструментом такого самоусвідомлення може бути вікно Джогарі. Були два вчених, одного звали Джо, іншого Гаррі, і в результаті це вікно отримало таку назву. Функція цього вікна Джогарі в тому, щоб пізнати і прийняти себе, а так само змінити. Вони вважають, що у нас є те, що ми знаємо про себе, тобто відомі мені риси, і те, що бачать у мені інші люди. Ця сфера або зона називається відкритою. Як правило, тут знаходиться те, що нам подобається, те, що ми показуємо іншим. Тут знаходяться яскраво виражені риси, або риси, які легко проявляються. Тут знаходяться так само хороші і корисні звички. На перетині те, що я не знаю про себе, тобто невідомі мені риси, але ці риси бачать у мені інші. Ця сфера називається сліпою. І для того, щоб усвідомити те, що я не знаю про себе, зрозуміти, пізнати цю сліпу зону, треба вміти читати реакції інших на себе, аналізувати вчинки інших стосовно себе, розшифровувати натяки або прямі висловлювання до нас, дослухатися порад близьких і аналізувати риси, які притаманні нашим близьким друзям. Наступна зона прихована. Вона знаходиться на перетині того, що я знаю про себе, тобто відомі мені риси, і те, що не бачать у мені інші. Як правило, сюди відносяться засуджувані суспільством риси, які ми знаємо, що у нас є, але ми не показуємо іншим. Тут так само власні риси, які не подобаються нам самим. Тут знаходяться вади, шкідливі звички. Або можуть бути хороші риси, які ми не показуємо. Або те, що я приховую свідомо. Можливо, тут так само буде те, що я хотів би змінити в собі, але поки що це я не хочу світити для інших. І остання сфера або зона невідома. Тут знаходиться те, що я не знаю про себе, і те, що не бачать у мені інших. Але це не значить, що в нас цього немає. Тут можуть бути нерозкриті таланти і ресурси. Тут може бути активна участь у житті. За допомогою цієї активної участі ми можемо проявляти риси, які у нас сформовані і є десь глибоко в підсвідомому. Ми повинні пробувати нове. Ми повинні перевіряти і випробувати себе. І відповідати на такі питання, як які б таланти я хотів мати. Таким чином ми зможемо
усвідомити і пізнати цю невідому сферу. Здібності. Історія вчень. В давні часи вчені вважали, що треба знайти якісь ознаки, які дозволять швидко оцінити здібності. Так з'явилася френологія Франца Йосипа Галя, який створив френологічні карти. Галь вважав, що кожній здібності відповідає певне місце в мозку. Якщо здібності розвинені, то на цьому місці є гуля, а якщо не розвинені, то западина. Він створив френологічні карти, на яких розписав здібності, і простим промацуванням голови можна було визначати. Якщо є гуля, значить здібність розвинена, якщо гулі немає, то значить здібності не розвинені. Далі з'явилася функціональна асиметрія. Фахівці вважали, що здібності знаходяться не в окремих точках і локаціях, а в цілих півкулях головного мозку. Ліва півкуля відповідає за мову і мовне мислення, а права за образне мислення і емоції. Відомий всім Павлов вважав, що таким чином люди можуть бути класифіковані на мислителів, тобто тих, у яких переважає ліва півкуля, і художників, тобто тих, у яких переважає права півкуля. А тепер давайте спробуємо декілька тестів. Зараз складіть руки в замок перед собою і переплетіть пальці. Який палець зверху, запишіть. Далі ваші очі відкриті. Складіть вказівні пальці рук так, щоб перед очами ви бачили мушку пістолета, начебто, і ви прицілюєтеся в нього. Яким оком ви цілитеся? Так само запишіть. Поза Наполеона. Перекрестіть руки на груді і подивіться, яка рука виявилася зверху. Так само запишіть. Тепер поаплодуйте і подивіться, яка рука при цьому знаходиться зверху. Так само запишіть. А тепер ви можете подивитися на інтерпретацію, знайти себе і прочитати те, що про вас думали фахівці, які складали цю методику. Ви можете відео зупинити і уважно подивитися і знайти себе. Я хочу підкреслити, що дана методика має лише історичний інтерес. Поняття здібності, структура здібності та рівні здібності. Що думають про здібності фахівці сучасності? Здібності – це індивідуально-психологічні властивості особистості, що є умовами успішного здійснення певної діяльності і динаміки оволодіння знаннями, вміннями та навичками. Я підкреслюю, що в цьому визначенні є три важливі моменти. Перший – це те, що здібності – це індивідуально-психологічні властивості. Друге – це те, що вони є лише умовами успішного здійснення діяльності, а вони не забезпечують успішне виконання діяльності, а лише є умовами. І третє – це те, що вони представляють собою динаміку володіння знаннями, вміннями та навичками. Структура здібностей складається із двох основних видів. Перше – це загальні здібності. На сьогодні під загальними здібностями мається на увазі IQ, тобто інтелект людини. Вважається, що якщо у людини розвинений інтелект, то вона може опанувати багатьма видами діяльності. І другий вид здібностей – це спеціальні здібності, тобто здібності до конкретного
окремого виду діяльності. Відповідно, можна сказати, що скільки видів діяльності, стільки і здібностей. Наприклад, музикальна діяльність – це який вид здібностей? Правильно, музикальний. Спортивна діяльність – спортивні здібності. Математика – математичні здібності. Лінгвістика – лінгвістичні здібності. І так далі. Існує так само рівень і ступень розвитку здібностей, що по суті виражається в таланті та геніальності. Талант – це сукупність спеціальних здібностей, високий рівень їхнього розвитку. Про наявність таланту варто судити по результатам діяльності, які відрізняються новизною, оригінальністю підходу і вираженій потребі в творчості щодо рішення завдань. Геніальність – це вищий рівень розвитку як загальних інтелектуальних, так і спеціальних окремих здібностей. В контексті цього можна говорити, що є талановиті юристи або генії військової аналітики. Можна зазначити про те, що існують і здібності до професійної діяльності юриста. Наприклад, структура таких здібностей складається із наступних складових. Перше, це комунікативні здібності, які передбачають вміння встановлення і розвиток контактів, отримання інформації, ведення бесіди, опитувань, організація спілкування з учасниками діяльності, спілкування в групі, команді, колективі. Атенційні здібності від attention – увага. Це здібності, пов'язані зі спостережливістю, уважністю, сконцентрованістю, пильністю тощо. Мнемічні здібності від мнемос – пам'ять. Це здібності, пов'язані з запам'ятовуванням та відтворенням професійно важливої інформації. Мисленеві здібності, пов'язані з аналізом, синтезом, переробкою та узагальненням інформації, алгоритмом побудови робочих гіпотез, аналіз обстановки та поведінки людини. Гнучкість, критичність, творчість мислення так само входить в структуру мисленевих здібностей, а вони, в свою чергу, в структуру здібностей до професійної діяльності. І емоційно-вольові здібності, до яких відносяться емоційна стійкість та вольові якості, рішучість, сміливість, ініціативність, цілеспрямованість, готовність до дії в умовах професійного ризику та стресу, без яких професійна діяльність є неможливою. І вона буде здійснюватися неефективно. А ми переходимо до темпераменту. Поняття про темперамент. Трохи історії. Існує декілька теорій темпераменту. Перша теорія отримала назву гуморальна теорія темпераменту. Старогрецький лікар Гіппократ вважав, що розбіжності між людьми пояснюються співвідношенням різноманітних рідин у їхньому тілі. Гумор – це є рідина. Він визначив, що існує 4 рідини. В сангвініків переважає кров, з латині sanguis, у холериків переважає жовта жовч, хоул, у флегматиків слиз або лімфа, флегма. Меланхоліки – це люди, в яких переважає чорна жовч або мелайна хол. Друга група теорій, засновники цієї теорії Шелдон і Кречмер, вони висунули морфологічну теорію від грецької морфе – це форма. На основі аналізу фотографій оголених студентів коледжу вони визначили, що існують 3 типи морфологічних, які відрізняються певною поведінкою.
Перший тип отримав назву вісцеротонік від латинської вісцера – внутрішній, функціональне переважання органів травлення. Йому приписувалися такі якості, як любов до комфорту, психологічне тепло тощо. Для другого типу були характерні широкі плечі і грудна клітина, мускулисті руки і ноги, мінімальна кількість підшкірного жиру, масивна голова. Цей тип був названий соматотоніком від грецької сома – тіло, функціональна і анатомічна перевага рухового апарату. Для цього типу було характерним схильність до ризику, активність, сміливість, агресивність. І третій тип уособлювала худа людина. Цей тип був названий церебротоніком від латинської церебрум – це мозок, переважання діяльності вищих нервових центрів. Цей тип характеризувався стриманістю, лякливістю, схильністю до самотності. Ну і наступна третя теорія, вона називалась нервова теорія. Засновником цієї теорії був Павлов. Відповідно, він вважав, що поведінка людей пов'язана з властивостями нервової системи. Так він виділяв інертну нервову систему, урівноважену нервову систему, і на перетині цих двох виділявся такий тип темпераменту, як флегматик. Рухлива нервова система і врівноважена давала нам в результаті сангвініка. Рухлива і неврівноважена холерика, а неврівноважена і інертна меланхоліка. Айзенк на основі класичних видів темпераменту виділив такі властивості темпераменту, як екстраверсія, інтроверсія, невротизм і відсутність невротизму. І він вважав, що класичні типи темпераменту можна виявити, якщо ми знаємо, що людина екстраверт або інтроверт, якщо він невротик, тобто нестійкий, чи стійкий, відсутність невротизму. На перетині екстраверсії і нестійкості виділявся тип холерик, нестійкості і інтроверсії меланхолік, інтроверсії і стійкості флегматик, і стійкості і екстраверсії сангвінік. У нас буде можливість виявити ці типи за допомогою тесту Айзенку, що ж являє собою темперамент на сьогодні. По-перше, слід сказати, що оцінка властивостей та типів темпераменту дозволяє довгостроково прогнозувати поведінку, психофізіологічну надійність та емоційну стійкість в звичайних та екстремальних ситуаціях. Темперамент від латині темпераментум – це співвідношення частин. Відповідно, темперамент – це сукупність індивідуально-психологічних властивостей особистості, які проявляються в динаміці психічної діяльності та спілкування. І тут так само є декілька важливих моментів. Перше, що це сукупність індивідуально-психологічних властивостей. І друге, те, що вони проявляються в динаміці психічної діяльності людини та спілкування. Саме динаміка визначається темпераментом, тобто біологічно обумовленими рисами особистості. Виділяють три властивості темпераменту. Це загальна активність. Друге – це рухова або моторна активність. І третє – це емоційна активність. А зараз ми перейдемо до класичних типів темпераменту. І під час перерахування їх ознак ви можете ставити якийсь знак, якщо ця риса притаманна вам. В кінці кінців ви зрозумієте, до якого типу ви відноситеся,
якщо у вас ці значки будуть переважати у певного типу. Отже, вперед. Сангвінік – психологічна характеристика темпераменту. Сангвінік – рада товариський, говіркий з усіма, нерідко з незнайомими. Він любить бути на очах в усіх, вірить в свій успіх і удачу. Захоплюється новими знайомими, непостійний в дружбі. Образливий, але образи швидко проходять. Ініціативний, але недостатньо енергійний, переважають мінливі бажання. Вирішує на емоції, потім кається і змінює рішення. Невпинно шукає нових вражень і знайомств. Захоплюється туризмом, мистецтвом, самодіяльністю. Переважає безтурботно веселий настрій. Хода і побутові рухи легкі, швидкі, м'які. Часті барвісті кольорове сновидіння і жадає розмаїтості в їжі, гурман. Холерик. Жорстко вимогливий до оточуючих в процесі спілкування. Гордий. Прагне не уступити першості суперникам. Самовпевнений. Дружить з небагатьма. Друзями командує. В конфліктах наступає. Гарячий, бойовитий, нерідко мстивий. Енергійний і нетерпляче спрямований до мети. Рішучий, сам вирішує швидко і непохитно. Любить небезпеку, ризик, азарт, розпал боротьби. Переважає бойовий настрій. Хода і побутові рухи стрімкі, тверді, різкі. Пізно засинає, рано просинається, сон чуйний. Їсть швидко і багато, нетерплячий до відстрочки їжі, неперебірливий. Флегматик. Пасивний у спілкуванні, слухач, не балакун. Не любить бути на очах, високо цінує себе, не гордий. Пасивний у приятельських стосунках, не зав'язує дружбу сам, а приймає запропоновану. В конфліктах спокійний, холоднокровний, не має образи і гніву. Не енергійний, не ініціативний у зачині, але послідовний. У рішенні і виконанні розсудливий, самостійний, незмінний. Уникає напруженої боротьби, прагне до спокійно звичних занять. Переважає спокійний настрій. Хода і побутові рухи повільні, розслаблені, важкі. Засинає миттєво, спить довго і глибоко. Меланхолік. Сором'язливий в широкому колі спілкування. Прагне бути непоміченим. Гостро переживає невпевненість. Дуже залежний від близької людини друга. Шукає в ньому опору. В конфліктах тривожний, вразливий. Неенергійний, тому що сумнівається у своїх силах. Сумує при труднощах і невдачах. Нерішучий, довго коливається в момент вибору, прагне порадитися з близькими. Оберігається від фізичного болю і небезпеки, підвищено чутливий до болю. Переважає заклопотаний настрій. Хода і побутові рухи уповільнені, неритмічні і невпевнені. Рано засинає ввечері, рано просинається, часті тривожні кошмарні сновидіння. Порахуйте, скільки у вас значків в кожному типі, і відповідно ви можете зробити висновок, що ви відноситеся до того типу, де у вас більше всього
знаків. Темперамент та індивідуальний стиль діяльності. Що таке індивідуальний стиль діяльності? Не існує поганих темпераментів. Кожний може підібрати і сформувати свій індивідуальний стиль діяльності, який допоможе при будь-якому темпераменті бути ефективним. Індивідуальний стиль діяльності ІСД – це така система індивідуальних прийомів та способів дії, яка притаманна конкретній людині як носію певних властивостей темпераменту. В основі формування індивідуального стилю діяльності лежить механізм компенсації, згідно якого людина успішно опановує діяльність, які її якості не відповідають або відповідають частково. Важливе завдання під час професійно-психологічної підготовки – це знайти свій стиль діяльності, який буде найбільше відповідати саме вашому темпераменту. Характер. В давні часи характером так само дуже багато займалися фахівців, які намагалися створити якийсь швидкий метод, який дозволив би швидко оцінити людський характер і визначити його властивості. Цим займалися астрологія, хіромантія, нумерологія, фізіогноміка, графологія. Так, наприклад, фізіогномічна система Іоганна Каспера Лафатера, яка займалася вивченням характеру на основі будівлі голови, конфігурації черепу, частини обличчя, визначала, що якщо нижня щелепа велика, то це свідчить про вольові риси характеру, якщо високий лоб, то про інтелектуальні риси характеру. Фізіономісти вважали найважливішим показником характеру людини очі. Ось, наприклад, особи з темними очима, вони більш активні, ініціативні і мають неспокійний характер, ніж зі світлими очима. З темно-блакитними очима досить наполегливі, але мають схильність до сентиментальності. Вони легко піддаються настрою, довго пам'ятають образи, бувають примхливі, іноді їхні вчинки непередбачувані. З темно-сірим кольором очей вперті і сміливі, вони наполегливі і домагаються свого, незважаючи на різні труднощі. Вони бувають запальні, злопам'ятні, ревниві і здебільшого однолюбі. Ті, хто має темно-карі очі, веселі, дотепні, запальні, але відхідливі. Вони влюбливі, але не дуже постійні. Як правило, товариські, люблять гумор, легко сходяться з людьми. Власники світло-карих очей соромливі, схильні до самоти, мрійливі, важко переносять нанесений нам образу, працьовиті, старанні, на них можна покластися, вони не підведуть. Сині очі свідчать про романтичні схильності, егоїзм і зарозумілість. Синьоокі легко піддаються поривам, але швидко остигають. Їх позитивна риса – правдивість. Люди з зеленими і сіро-зеленими очима мають сильну волю, рішучі і неухильно йдуть до своєї мети. Вони відрізняються сталістю, бувають твердими і незговірливими. Цікаво, але нічого загального з характером ця концепція не має. Вона має лише історичний інтерес. А тепер звернемося до визначення, що розуміють під характером сьогодні. Слід сказати, що вивчення характеру передбачає аналіз і оцінку відношень людини до себе, інших людей, речей, справи тощо. Передбачають оцінку інтелектуальних рис, емоційних рис характеру. Отже, характер – це сукупність стійких індивідуально-психологічних властивостей людини, що складаються і виявляються в діяльності, спілкуванні та відносинах, та обумовлюють типові вчинки, дії та способи поведінки в однотипових ситуаціях. В цьому визначенні так само є суттєві моменти.
Перше, це сукупність стійких індивідуально-психологічних властивостей людини. По-друге, таких, що складаються і виявляються в діяльності. Тобто характер – це соціально обумовлена особливість людини. І говорити про характер можна лише з усвідомленням того факту, що на риси характеру, на їх розвиток впливає соціальне оточення. Те, якими за характером ми сьогодні, це те, як на нас впливало наше середовище зовнішнє. Батьки, дитячий садочок, школа, вищий навчальний заклад, вулиця, соціальні інститути тощо. Проявами характеру є вчинки і дії, переважаючий настрій, особливості спілкування, зовнішній вигляд, система відносин до навколишнього, до справи, до людей, до речей, до себе. І це має визначальний вплив на формування характеру. Відношення і характер. Існує 4 групи відношення, в яких проявляються риси характеру. Відношення до справи. Тут проявляється працьовитість, сумлінність, наполегливість, ощадливість та протилежне їм – ліннощі, недбалість, пасивність, марнотратство. Відношення до людей. В цьому відношенні проявляється товариськість, увічливість, доброзичливість, тактовність. Антиподами є надмірна замкненість, безтактність, недоброзичливість, агресивність, сором'язливість, надмірна балакучість тощо. Відношення до речей. В даному випадку професійними рисами тут є акуратне ставлення до своїх речей, до свого одягу, до взуття, до книг і навчальних посібників, документів тощо. Відношення до самого себе виявляється в самооцінці своїх дій, впевненості в собі, принциповості, самодисципліні тощо. Негативними рисами характеру в цьому контексті є підвищена зарозумілість, схильність до постійного хвалькування. Виділяють так само інтелектуальні, вольові та емоційні риси характеру. Інтелектуальні риси характеру. Теоретичний або практичний склад розуму, розвинена або нерозвинена спостережливість, гнучкий чи ригідний розум, аналітичність або поверхневий підхід до питання, критичність і самостійність мислення при розв'язанні завдань тощо. Емоційні риси характеру. Збудливість, пристрасне або холодне раціональне відношення до явищ дійсності, що людина любить, що ненавидить, до чого байдуже, які переважають настрої тощо. І вольові риси характеру, пов'язані з подоланням труднощів, здатності направляти поведінку відповідності до поставленої мети. Це такі вольові риси, як ініціативність, організованість, сміливість, дисциплінованість, цілеспрямованість, рішучість тощо. Акцентуація характеру. Що таке акцентуація характеру? Слід зазначити, що акцентуація – це загострені, надмірно посилені, акцентуйовані риси, внаслідок чого людина болісно вразлива стосовно одних впливів при відносній стійкості до інших. А сукупність таких рис складають тип акцентуації. Якщо ми подивимося на пряму лінію, то тут оця область є патологією, а оця область є нормою. Оскільки патологією займається психіатрія, то ми туди не будемо заходити, а визначимо, де акцентуація
контексті норми характеру. До речі, акцентуйований характер – це нормальний характер, але крайній варіант. Ось ви бачите Б – це явна акцентуація, А – це прихована акцентуація. Взагалі, акцентуйований характер знаходиться тут, а тут нормальний характер. Тобто ви бачите, що акцентуація – це крайній варіант норми. Але якщо умови будуть складатися екстремальними, напруженими, то явна і прихована акцентуація може трансформуватися в психічну патологію, психічний розлад. А зараз ми розглянемо, які ж типи акцентуацій існують. Ви так само можете відрефлексувати свою акцентуацію характеру. Під час обговорення певного типу ви можете робити позначки, чи відноситься до вас такий тип, чи є прояви такого типу у вашому характері. А потім, коли ми всі типи пройдемо, ви зробите свій усвідомлений висновок. Отже, тут ви бачите 4 колонки. В першій колонці це назва типу акцентуації, в другій її суттєва риса, в третій позитивні сторони і в четвертій негативні сторони цієї акцентуації. Отже, перший тип – гіпертимний. Гіпер – зверх, тимус – настрій. Сутність цього типу акцентуації – піднятий настрій, балакучість, висока контактність, товариськість, рухливість, енергійність. Як правило, позитив гіпертима в тому, що він привабливий партнер по спілкуванню, він налаштований оптимістично, проявляє ініціативу, а мінус в тому, що він є легковажним, дратівливим, іноді схильним до аморальних вчинків, не обов'язково. Гіпертими важко переносять умови військової дисципліни, монотонні заняття, вимушену самітність. Наступний тип дистимний. Дис – це такий, якого немає, тимус – настрій. Тобто немає настрою, якщо буквально. Сутність цього типу – низькотовариський, сумний настрій. Позитивні риси. Вони дуже цінують людей, з якими дружать, серйозні, сумлінні. І негативні – пасивність, сповільненість, неповороткість. Циклоїдний тип – наступний, від слова цикл. У цього типу настрій змінюється циклічно протягом 2-3 тижнів. 2-3 тижні біла полоса, 2-3 тижні чорна полоса. По суті, це і є сутність цього типу особистості. Досить часті періодичні зміни настрою. Позитив проявляється, коли він знаходиться в фазі гіпертимній, а негатив проявляється, коли він знаходиться в фазі дистимній. Наступний тип акцентуації – епілептоїдний або збудливий, його ще називають. Сутність цього типу – низька товариськість, збудливість, схильність до вибухового конфлікту, агресивність. Як правило, ці люди любили мучити тварин в дитинстві, але не дивлячись на це, у них так само є позитивні риси, які проявляються в спокійному настрої. Він проявляє акуратність, сумлінність, повагу до людей, але, на жаль, часто він не контролює себе, і тому цей позитив нівелюється. Якщо така людина емоційно збуджена, то вона надзвичайно запальна і погано контролює свою поведінку. Паранояльний тип наступний, тобто такий, що застрягає.
Сутність цього типу – схильність до утворення сверхцінних ідей, застрявання на цих ідеях. Плюс в тому, що намагається домогтися високих показників в будь-якій діяльності, надзвичайно вимогливий до себе, акуратний, завзятий, витривалий. Мінус в тому, що ця людина може бути уразливою, мстивою, конфліктною, підозрілою і часто надмірно вимогливою і причепливою. Педантичний тип – це сумлінна людина, акуратна, надійна, здатна брати на себе відповідальність, обов'язкова, людина слова. Плюс цього типу пунктуальність і серйозність. Мінус занудність. Людина губиться в вільних творчих умовах діяльності, дратує все, що нерівно, і не під ниточку, як кажуть. Наступний тип акцентуації характеру – лабільний. Сутність цього типу – крайня мінливість настрою. Він міняється занадто часто і надмірно від незначних і непомітних для навколишніх приводів. Позитивні риси. Швидко переключається з однієї справи на іншу, тонко відчувають відношення. Ну і мінус – те, що все залежить від настрою. Вони важко переносять втрату або емоційне ігнорування їх особистості. Астенно-невротичний тип. Підвищена стомлюваність, дратівливість і схильність до іпохондричності, підвищеної уваги до власного здоров'я. Позитив проявляється в бадьорому і відпочившому стані. Мінус в тому, що іноді виникають афективні спалахи при стомленні. Сензитивний. Сутність цього типу або основна риса – велика вразливість і почуття власної неповноцінності. Плюс в тому, що вони не схильні до алкоголізації та до делінквентності. Делінквентність – це вид девіантної поведінки, який проявляється в порушеннях певних норм, законів, моральних правил тощо. Мінус в тому, що людина вбачає безліч недоліків в собі, особливо в морально-етичних та вольових якостях. Відповідно, вона є замкнутою, боязкою і сором'язливою. Якщо такій людині приходиться виконувати задачі в комунікативних ситуаціях, то цей мінус проявляється з великою силою. Шизоїдний тип. Сутність цього типу – замкнутість і недолік інтуїції в процесі спілкування. Позитивні риси – розвинена пізнавальна сфера, добре працюють з будь-якими текстами. Мінус – їм важко встановлювати неформальні емоційні контакти. І часто такого типу не розуміють навіть близькі люди. Демонстративний тип. Сутність цього типу – безмежний егоцентризм, ненаситна спрага уваги до своєї особи, замилування, подиву, шанування, співчуття. Людина легко вживається в роль, це плюс. Але мінус в тому, що вона брехлива, вона придумує будь-які історії і робить все для того, щоб привернути до себе увагу. Тобто безмежний егоцентризм. Хитливий тип. Передостання. Акцентуація. Сутність цього типу. Відсутність бажання трудитися, працювати, вчитися. Постійна сильна тяга до розваг, задоволень, ледарств. Можна навіть і сказати, що плюсів взагалі тут немає. Мінус – це девіантна поведінка, делінквентність і рання алкоголізація. І ще один тип, який так само називають акцентуйованим, це конформний. Сутність цього типу – постійна і надмірна
конформність до звичного оточення, до свого середовища. Ці люди живуть за правилом думати як усі, робити як усі, намагатися, щоб усе було як усіх, від одягу до суджу. Плюс в тому, що він максимально керований, і такі особи подобаються керівникам. А мінус в тому, що підлабузник зовні погоджується з усім, що каже керівник, але коли керівник змінюється, то підлабузник каже, що попередник був поганий, а ви хороший. І так постійно при зміні керівництва. А тепер бонус, тобто тест. Тест називається «Де ви на цьому дереві?». Подивіться уважно на цю картинку. У кожного з цих чоловічків на дереві різний настрій, і вони займають різне становище. Для початку визначте, який з них найбільше схожий на вас. Після цього виберіть чоловічка, на якого ви б хотіли бути схожі. І запам'ятайте номер. Розшифровка тесту. Якщо ви вибрали позицію 1, 3, 6 або 7, то це характеризує вас як цілеспрямовану людину, яка не боїться ніяких перешкод. Якщо ваш вибір припав на один із наступних номерів 2, 11, 12, 18 або 19, то ви товариська людина, яка завжди надасть будь-яку підтримку друзям. Вибір чоловічка під номером 4 визначає вас як людину зі стійкою життєвою позицією, яка бажає домогтися всіляких успіхів без подолання труднощів. Номер 5. Ви часто буваєте стомлені, слабкі, у вас невеликий запас життєвих сил. Вибір припав на чоловічка під номером 9. Ви веселий чоловік, який любить розваги. Номер 13 або 21. Ви замкнуті, часто схильні до внутрішніх тривог та уникаєте частого спілкування з людьми. Номер 8. Ви любите поринути в себе, міркувати про щось своє і занурюватися у власний світ. Якщо ж ви вибрали номер 10 або 15, у вас нормальна адаптація до життя, ви перебуваєте в комфортному стані. Номер 14. Ви падаєте в емоційну прірву і швидше за все схильні до внутрішньої кризи. Позицію номер 20 зазвичай вибирають люди з завищеною самооцінкою. Ви природжений лідер і хочете, щоб люди прислухалися саме до вас і ні до кого іншого. Вибір припав на чоловічка номер 16. Ви відчуваєте себе втомленим від необхідності підтримувати когось, але можливо ви побачили на цій картинці, що номер 17 вас обіймає, і в такому випадку ви схильні розцінювати себе як людину, оточену увагою. А ми на цьому завершуємо. Я бажаю вам здоров'я, зберігайте спокій, на все добре.